Кількість захворілих на коронавірус у Харківській області збільшується. Переважно наразі жителі регіону хворіють на штам Омікрон. Новим штамом активно хворіють щеплені люди. 24% шпиталізованих у лікарнях Харкова та області – це вакциновані особи. Збільшується і кількість хворих на Омікрон дітей. Протягом доби на Харківщині захворіли на ковід 1609 людей, видужали 824, померли 8. У Харкові у відділенні інтенсивної терапії на сьогодні знаходиться 67 пацієнтів і 38 на апаратах ШВЛ. Показники тяжкості та потреба у кисневому супроводі цієї хвилі значно знизилися, повідомляють у мерії. Для зменшення навантаження на медичний сектор впроваджено систему електронних лікарняних, що дозволяє інфікованим з легкою формою перебігу хвороби не стояти у чергах за довідками.